Високоврожайний гібрид від компанії Ріцван Дофу F1. Стійкі до нематоди та кладеспоріозу. Рослина із середніми міжвузлями і добре розвиненою кореневою системою. Добре зав'язує плоди протягом всього періоду вирощування. Формує однорідні округлі плоди насиченого червоного кольору масою 160-180 грам. Плоди в китиці вирівняні, однакові за розміром, щільні, не розтріскуються. Рекомендуються для вирощування в пливкових теплицях з обігрівом та без обігріву.